І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Понад 100 учасників регіонального форуму сім'ї Тернопілля зустрінуться о 10-й годині у Бережанах, повідомив начальник управління сім'ї та молоді Тернопільської обласної державної адміністрації Ігор Чорний. За його словами, спікер заходу – організатор всеукраїнських сімейних форумів із Києва Андрій Буковинський. У нас є рік сім'ї. І ми вирішили провести з ініціативи Бережанської міської ради. Сьогодні в Бережанах ми зібрали представників міст Бережани, Бережанського району, Монастирського, Підгаєцького, Козівського, Зборського району, близько 100 чоловік. І якраз обговорюємо питання сімейної політики, впровадження сімейної політики, збереження сімейних цінностей саме на території Бережанського району. До заходу залучені представники освіти, охорони здоров'я, Службу справ дітей, громадських організацій, релігійних організацій, якраз всі ті, які відповідають безпосередньо за реалізацію сімейної політики. Перед початком форуму в нас буде розписка української сім'ї, де двоє молодих людей вирішили стати сім'єю, і це буде якраз оця урочиста подія, яка буде відбуватися перед форумом. І ми хочемо показати, що наша українська сім'я на Західній Україні – це є традиційна, гарна українська сім'я, де будуть у вишиванках, у національному стилі. І це таке ноу-хау перед початком форуму. Форум триватиме 4 години. Організатори заходу – Сімейний рух Тернопільщини, Управління сім'ї та молоді облдержадміністрації та Бережанська міська рада, каже Ігор Чорний. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. У Борщівському районі, у Скалі-Подільській, в селах Мушкарів, Шершенівка – з 9 до 17 години. У Збарезькому районі, у селах Новинки, Загороддя – з 9 до 17. У Зборівському районі, у Зборові та Годові – з 10 до 17. У Козівському районі, на хуторі Нетреба, у селах Глинна, Забереськи, Золочівка, Будилів, Вимислівка – з 10 до 17. У Кременецькому районі, на хуторі Грищуки та у селі Богданівка – з 10 до 16. У Лановецькому – у селі Печірна – з 9 до 17. У Монастириському районі – у Коробці та у селі Лука – з 9 до 17. І у Монастириськах – з 10 до 14 години. У Підволочиському районі світла не буде в селах Токи, Шевченкова, Жеребки, Кам'янки – з 9 до 16. У Підгаєцькому районі – в Підгайцях – з 9 до 17. У Тернопільському районі – у селах Байківці, Чистилів – до 24 години. У Чортківському районі – в Чорткові з 8 до 17. У Шумському районі – у селах Піщатинці, Боложівка, Суснівка, Мізюринці – з 9 до 17 години. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. За добу лікарі швидкої в області 367 разів виїжджали на виклики і госпіталізували 91 людину. У Тернополі за добу було 165 викликів і до медзакладів доставили 31 особу. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно, повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах. Сьогодні о 15-й годині у Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці відбудеться репрезентація книжки Роберта Ковалека «Табір смерті у Белешці». Табір був розташований у Белешці на українському кордоні в Польщі. До нього прямували ешелони з Тернополя, Львова, Дрогобича, Коломиї, Чорткова, інших міст. Щонайменше 434 тисячі 500 євреїв із Західної України страчено у Белешці. Повідомив голова громадської організації «Гельсінська ініціатива 21-го століття» Олександр Степаненко. Монографія Роберта Ковалека вийшла польською мовою у 2010 році. Минулого року Український центр досліджень історії Голокосту здійснив її переклад та друк українською мовою. Книжку та окремі історичні відомості про депортації з єврейського гетто Тернопілля до табору у Белешці репрезентуватиме голова громадської організації «Гельсінська ініціатива 21-го століття» Олександр Степаненко. «Гельсінська ініціатива 21-го століття» створена у 2006 році. Головною метою діяльності її є захист людських прав і свобод.
про новонароджених цієї доби у Тернополі, а їх є 15. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 7 немовлят – 4 хлопчики і 3 дівчинки, повідомила медсестра Марія Іванець. І в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста народилося 8 немовлят – 4 хлопчики і стільки ж дівчаток, повідомила акушер Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на завершення про погоду, сьогодні в області Тернополі буде хмарно з проясненнями, в день невеликий дощ, вітер північно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря в день від 8 до 13 градусів тепла. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. До зустрічі о 8:30.